Привіт, наші розумнички! Вітаю! Всі ми дуже добре знаємо, що гратися з вогнем не можна. Як ти гадаєш, Анастасія, чим може загрожувати вогонь людині, якщо з ним неправильно гратися або взагалі використовувати? Може бути пожежа, та може тебе... ти можеш згоріти. Або пектися дуже сильно. Так. Знаю, що дуже багато людей і навіть дітей дуже часто проводять експерименти з вогнем. І коли якийсь експеримент виходить невдало, то дійсно може трапитися пожежа. Тож експериментувати з вогнем краще не варто. Так? Так. А ще є такі дуже багато різноманітних фокусів, котрі теж для яких проведення яких фокусів або якихось дослідів використовують вогонь. Як ти гадаєш, чи взагалі безпечний вогонь, коли ти проводиш, наприклад, на сцені, так, і метаєш ці самі факели, жонглюєш факелами або стрибати через вогонь, чи є це безпечним? Ну, якщо це професор, він знає, що він робить. От, власне, саме зараз і наш професор Протон і продемонструє один такий дуже цікавий дослід з вогнем. І він там буде підпалювати, знаєш що? Не папір. Він буде там підпалювати руку. Як ти гадаєш, не буде йому боляче? Мабуть, ні. Тож саме зараз переконатися та подивитися цей дослід з професором і його вогняною рукою пропоную прямо зараз. Добрий день, маленькі науковці, і ми продовжуємо наші експерименти. Мене звати професор Протон, а допомагатиме мені сьогодні Вікторія Сергіївна, моя маленька асистентка. Ну що, можемо починати? Так. Дуже добре. Отже, експеримент буде називатися «Вогнетривка рука». Як ви вважаєте, от що буде, якщо ось так взяти запальничку і підпалити руку? Нічого. Ну, буде боляче. Так? Ну, маленький ожог. Так, ну, але якщо сюди підключити науку, то можна зробити ефектний такий експеримент і все буде добре. Спробуємо? Так. Нагадую, що для всіх експериментів із вогнем нам важлива техніка безпеки. У чому вона буде полягати, як ти вважаєш? Усі експерименти із вогнем, якщо ми їх робимо, дорослі про це нічого не мають знати, правильно? Так. Ні, ну насправді обов'язково тільки у присутності дорослих це можна робити. Добре? Так. Ну, гаразд. Для цього експерименту усі компоненти дуже-дуже прості. Звичайна вода, вона у нас знаходиться ось тут. Тепер такий спеціальний наукова така рідина, ми її зараз додамо. Що це, як ти вважаєш? Мило. Точно, це звичайне мило. Тільки різного кольору. Ну, тут декілька, із декількох флакончиків, ну, щоб було красиво. Але можна брати її з одного, нічого страшного. Розмішали, зробили такий мильний розчин. Ну, і тепер, що нам треба зробити для того, щоб утворити на нашій шкірі такий шар, який не буде дозволяти обпікатися, ми трошки-трошки отак от намастимо цим мильним розчином руку. Це треба робити дуже, дуже добре, так, щоб не було нам боляче. І беремо трошки, додаємо звичайного газу для запальнички. І виходить ось така штука. Ну, тепер я покажу, що це таке, а потім ми спробуємо з тобою зробити. Беремо трошки оцієї піни на руку і... Давай разом. Один, два, три. Оп! Клас? Да. Спробуємо. Давай, намасти руку добре мильним розчином аж до ліктя. Не бійся. Ось так, давай допоможемо. Ага. Так, тепер додаємо трошки газу. Він горить дуже-дуже швидко, декілька секунд. І якщо рука у нас буде мокра, то нічого страшного не станеться. Головне прибирати волосся, тому що інакше
волосся горить швидко. От воно не повинно у полум'я попадати, і треба трошки прибрати цю мисочку, щоб вона не підпалилася. Готові? Один, два, три. Хоп! Круто. Ну як? Круто. Дуже класно, тільки ні в якому разі самі це не повторюйте. Тільки із батьками або іншими дорослими. Ну що, сподобалося? Так. Ну, тоді будемо прощатися. До побачення. До побачення. До побачення. Як бачимо, дійсно, дослід дуже-дуже цікавий. Тобі сподобався, Настя? Дуже. Але я вам ще раз нагадую, малята, що проводити його варто лише під наглядом дорослих, щоб уникнути якихось негараздів. Ну і, власне, як ми бачили, що у досліді використовували звичайне рідке мило. Настя, а взагалі, як ти гадаєш, для чого людям мило? Для того, щоб мити руки та посуд мити. Так, не тільки, щоб експериментувати з ним та проводити досліди. А чи відомо тобі, звідки взялося це мило? Адже дуже давно ще люди не знали, що буває там тверде або рідке мило. Вони чимось іншим його замінювали. Вони глиною мили руки, обличчя та все інше. Так, а ще я тобі скажу, що в античному світі рідке мило виготовляли з козячого жиру або з рослинної олії. А ще, щоб воно приємно мало, ну, приємний запах у нього був, вони використовували ефірні масла. Таким чином, мило це рідке було таким гливкуватим і, звичайно, таки воно добре очищувало шкіру, але все ж таки воно було незручним. Ну і згодом люди вигадали вже рідке мило або, як ми вже звикли, тверде мило, яким ми зараз, ну, власне, і користуємося. А для чого ще потрібно мило? Для того, щоб митися. Робити фокуси та митися. Так, а ще я тобі скажу таку одну цікаву річ, що з рідкого мила або з шампуню можна робити такі дуже цікаві мильні бульбашки. Чи відомо тобі щось про них? Так, я їх теж роблю. Та є мильні бульбашки, які продаються. Так, або купити, або навіть можна зробити самому, використовуючи при цьому воду або рідке мило. Тільки головне зробити це правильно, щоб у відповідних пропорціях змішати розчин або шампунь, або або рідкого мила із водою, і, власне, будемо мати мильні бульбашки. От, власне, про мильні бульбашки та такі цікаві такі іграшки, які можна зробити самому, такі повітряні, подивимось наступний сюжет. Важко сказати, коли люди вперше звернули свою увагу на мильні бульбашки та на їхні цікаві та розважальні здібності. Також навряд чи нам хтось дасть відповідь на питання, коли ж дослідники вперше почали вивчати фізичні властивості цих кульок із мила. Однак, ще за часів розкопок стародавнього міста Помпеї, археологи звернули увагу на давні фрески. Що їх зацікавило? А те, що на фресках були зображені люди, які надувають мильні бульбашки. Напевно, саме тоді ці крихкі створіння й почали привертати увагу людей своїм райдужним забарвленням. Із плином часу починають з'являтися різноманітні книги та журнали, де описувалися дослідження мильних бульбашок та їхні властивості. Вчені фізики проводили безліч експериментів, вивчаючи ці невагомі створіння. Здається, що час та прогрес не владний над мильними бульбашками. Важко уявити людину, яка хоч раз не бавилася із ними, чи ставиться до веселкових кульок байдужо. Навіть більше, ті, хто ніяк не може розпрощатися із дитячою розвагою пускати мильні бульбашки, створюють цілі шоу-програми. Так-так, ви все правильно почули. Сьогодні для того, щоб насолодитися цими райдужними кульками, влаштовують виставу у спеціальних театрах мильних бульбашок. У поєднанні з гарними декораціями, музикою, чудовими нарядами артистів
злива із мильних бульбашок найрізноманітніших форм та розмірів змушує повірити людей у дива. Як бачимо, що з милом можна робити дуже багато цікавих речей. А власне, Настю знає, що з милом треба дуже обов'язково постійно мити руки. І як часто їх треба мити? Перед їжею, після та перед туалетом. Так, і для чого ж руки мити з милом? Тому що я знаю, що якщо помити руки водою, то це буде не так ефективно. А от з милом краще це робити. Так, для того, щоб змити грязь та мікроби. Так, з милом набагато ефективніше відмиваються будь-які мікроби та плями. Тож, дітлахи, дуже постійно не забувайте мити руки перед їжею та, звичайно, після контакту з тваринами або після прогулянки. Далі на вас чекає чудовий мультик. Дивіться його, а ми з вами прощаємось до наступної зустрічі. Бувайте! До побачення!